тисячі великодніх пасочок цими днями пекли, збирали сміляни та жителі Черкаського району. Адже для українців Великдень – це не просто свято, а символ неодмінної перемоги добра над злом. Тож навіть у воєнний час люди хочуть ділитися часточкою тепла і турботи з тими, хто зараз на передовій або у понівечених війною населених пунктах України. Всі 5 тисяч пасок перед відправкою освятив отець Михайло. Пасха Господня – це радість вічна, радість перемоги добра над злом. І ми зараз сьогодні в такому стані, що боремо зло. І дякуємо нашим воїнам, які сьогодні разом з щирою молитвою українського народу перемагають оце зло, яке прийшло на нашу землю. А український народ, наші сміляни, приготовили ці паски для наших воїнів, щоб вони пам'ятали, що в них є надійний тил, що про них дбають, що за них моляться, що передаючи ці паски, закликають Боже благословення на кожного воїна, щоб вони прийшли з перемогою додому живі, здорові і неушкоджені. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Пасочки збирали у цей передвеликодній тиждень і всі без виключення навчальні заклади Сміли. Долучаються і діти, і батьківські колективи. Для них це вже традиційна справа, адже роблять це щороку. Обов'язковий атрибут до кожної пасхальної випічки – дитячий малюнок. Також все приправлене щирою молитвою. Воскресіння Твоє, Христе, спасе, ангели співують на небесах, і нас на землі сподоби чистим серцем Тебе оспівувати і славити. Разом з великодніми дарунками бійцям, що захищають незалежність України в різних гарячих точках батьківщини, передали вітання і часточку своєї душі. Січі пасочки стають частиною вантажів, що доправляють адресатам на передову волонтери. Ці добровільні помічники точно знають, що потрібно військовим для кращого виконання своїх обов'язків і місцевим жителям прифронтових міст. Впродовж передпасхального тижня вантажівки з гуманітарною допомогою зі Сміли роз'їхалися у більш ніж 10 напрямках. В нашому місті і в Черкаському районі за ініціативи міського голови та голови Черкаської військової районної адміністрації була проведена акція «Великодній кошик», до якої долучилися і підприємці, і волонтери, і всі небайдужі. І ми гуртом спекли понад 5 тисяч пасок, які були освячені, які були розвезені потім по військовим частинам. Вони були донесені військовим, тому що вони боронять нашу землю і оберігають мир. Їм за це низький уклін. Я хочу сказати, також завдяки небайдужим перевізникам, небайдужим людям, ці паски були відвезені в Краматорську, щойно був дзвінок, що дякують Збройні Сили України, тому що вони були донесені і в госпіталі пораненим нашим військовослужбовцям і військові частини. Також сьогодні виїхала машина і в Гостомель. Ви знаєте, що там були знівечені військові частини, тому теж туди поїхали наші паски. В Новодмитрівку, Миколаїв. Також на схід будуть відправлені завтра остання партія. Я хочу сказати також, що ми долучилися до акції на залізниці і виготовлені паски також будуть роздаватися 24 числа, прям день свята на залізниці тим біженцям, тим мешканцям, які рухаються зі сходу і переселяються в різні райони. Користуючись нагодою, я хочу всіх привітати з Великодніми святами і щоб це свято принесло нам перемогу, мир. Бажаю всім здоров'я, низький уклін Збройним силам і всім, хто боронить нашу землю. Вже чимало гуманітарної допомоги від смілян та жителів Черкаського району у рамках акції «Великодній кошик» досягло своїх адресатів. Волонтери пересилають фото та відео з подяками від вдячних військових та простих українців, що продовжують перебувати у зруйнованих містах і селах України. Друзі, розвантажили повністю гуманітарну допомогу від Черкаської районної військової адміністрації. Ось дивіться обсяги допомоги від Великодимирської громади, щира подяка адміністрації за надану нашому селищу, нашій територіальній громаді такої допомоги. Ось хлопці черкаські бійці, так, і великодимирські наші однодумці.
Нині добро і взаємопідтримка об'єднують всю Україну. Нехай з цими великодніми кошиками до кожного українця долинуть найщиріші побажання від жителів громад Черкаського району.